Мої вітання, час новин на телеканалі «Лтава». Коротко про головне. ОСББ та житлово-будівельним кооперативам Полтавщини цьогоріч відшкодували з обласного бюджету понад 100 тисяч гривень по теплих кредитах. Чи активно жителі багатоквартирних будинків проводять енергозберігаючі роботи, дізнавалися журналісти служби новин. Представники прокуратури оголосили три версії нападу на суддю Октябрського районного суду Ларису Гольник. Однією з них вважають професійну діяльність судді. Осінні хризантеми на шовку представила полтавська художниця Олена Пушкарьова. Виставку відкрили в обласному центрі у музеї Івана Котляревського. Всі, хто заважає політиці енергонезалежності країни, будуть оголошені ворогами держави. Так сказав прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час наради у Полтаві. Заважають цьому, на думку глави уряду, чиновники, які займаються ліцензуванням та наданням дозволів, і блокують цей процес. Полтавська обласна рада протягом цього року погодила надання спецдозволів на використання надр двом приватним компаніям. «Укргазвидобування» другий рік поспіль отримує відмову. Чи порозумілися представники державних структур, дізнавалася наша знімальна група. Лохвицький район, Яблунівське родовище. Керівники «Укргазвидобування» демонструють прем'єр-міністру результати співпраці із хорватською компанією. Іноземні фахівці мають пробурити 12 нових свердловин для товариства. Одну із них глибиною 5 тисяч метрів розпочали бурити на Яблунівському родовищі у цьому місяці. Завершать роботи до березня 18-го. Експлуатаційний фонд – 50 свердловин. Загальний фонд – більше 100. Унікальне родовище, унікальність тих, що запаси вже перераховувались 3 рази в сторону збільшення. Володимир Гройсман розповідає, Кабмін планує спростити дозвільні процедури для видобутку газу та знизити ставку ренти при запуску нових свердловин. Все для того, щоб досягти енергонезалежності країни. Живемо 726-й день без єдиної краплини російського газу. Це означає тільки єдине, що ми стаємо енергонезалежними. В цьому році 15,2 мільярда, ми десь плюсом йдемо майже 700 мільйонів кубів. А в 2020 році включно ми маємо добути 20 мільярдів кубів українського газу. Йдеться про концепцію розвитку газовидобувної галузі та стратегію «Укргазвидобування 2020». Мета останньої – досягти у 2020 році річного видобутку газу у розмірі 20 мільярдів кубів. Із запевненнями, що Україна не залежатиме від імпортованого газу, Володимир Гройсман вертольотом перелетів на нараду до Полтави. Вона відбулася без участі журналістів. Про її перебіг, зокрема про позицію депутатів обласної ради щодо «Укргазвидобування», можна дізнатися із офіційних сайтів. За останні 2 роки «Укргазвидобування» отримало 54 відмови у погодженні надання спецдозволів по 21 пакету документів від Полтавської облради. Тобто у 2016-17 роках «Укргазвидобування» не отримало на Полтавщині, ключовому газоносному регіоні країни, жодного погодження спецдозволу на користування надрами. Щодо нарікань представників видобувних підприємств з приводу відсутності порозуміння. Полтавська обласна рада має чітку позицію щодо соціальної відповідальності газовидобувних компаній та фінансових компенсацій за інфраструктурні збитки та екологічну шкоду громадам Полтавщини. На переконання Олександра Біленького, це правильно обраний вектор розвитку питання газовидобування в області. Всі ті, хто будуть створювати перешкоди політиці енергонезалежності, будуть оголошені ворогами держави. Я терпіти того не буду. Всім потрібно надавати рівні умови, дозволи при дотриманні існуючих вимог, сказав Володимир Гройсман. Нагадаємо, закон номер 3038 почне діяти з січня наступного року. 5% ренти за користування надрами отримуватимуть місцеві бюджети. Протягом цього року Полтавська обласна рада та «Укргазвидобування» намагалися домовитися про отримання погоджень на надання спецдозволів і суму коштів за соціальними угодами. Але так і не дійшли згоди. Ірина Соляник, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини. ОСББ та житлово-будівельним кооперативам Полтавщини цьогоріч відшкодували з обласного бюджету понад 100 тисяч гривень по теплих кредитах. Це майже вдвічі більше, ніж торік. Наскільки активно багатоквартирні будинки проводять енергозберігаючі роботи, дізнавалася Кирина Москаленко.
Це полтавське ОСББ на Пушкіна 116 функціонує майже півтора року. Весною на загальних зборах мешканці будинку вирішили брати теплий кредит на півмільйона гривень. За ці кошти поремонтували дах, встановили 16 пластикових вікон у під'їздах та замінили зовнішнє освітлення на LED-ліхтарі. Щомісячна плата за кредит – 1742 гривні. По теплому кредиту, коли були підписані акти виконаних робіт і зібрана вся належна документація, відшкодування від Держенергоефективності нам зразу зайшло в розмірі 283 тисячі злишком. Частину відсоткової ставки по теплому кредиту, яка становить 22%, 10 з цих відсотків відшкодовує ОДА. І ми зараз в процесі оформлення відшкодування по міському бюджету, це буде ще 12%. За кредитні кошти також облаштували тепловий пункт. Його вартість близько 130 тисяч гривень. Він дозволяє в автоматичному режимі регулювати надходження тепла залежно від температури повітря. Фінансово, якщо отримав платіжку по теплові, то вже відчутно. Вчора буквально аналізувала ситуацію, коли ми отримали платіжки вже за жовтень місяць. Сусідній будинок, в якому тільки лічильник, а теплового пункту немає, заплатили 7,45 гривень за квадратний метр, а ми з тепловим пунктом заплатили 4,40 за квадратний метр. Різниця в 69%. На Полтавщині з 2015-го діє обласна програма підтримки населення та ОСББ для виконання заходів з енергозбереження. У ній передбачено відшкодування 10% процентної ставки теплого кредиту. На сьогодні ОСББ та житлово-будівельним кооперативам повернули більше 100 тисяч гривень. В області розробили і місцеві програми. Найбільш сприятлива сьогодні ситуація в Кременчузі, де майже безвідсотково люди отримують ці теплі кредити, крім того, що йде відшкодування по тілу кредиту від держави. На регіональну програму цьогоріч з обласного бюджету виділили 1 мільйон гривень, які вже використали. Їх розподілили між 3 банками-учасниками. Додатково потрібно скільки ж, говорить начальник обласного управління житлово-комунального господарства Едуард Древа. Ощадбанк використав 400 тисяч повністю, вони вже просять додатково вже 1 мільйон. Укргазбанк використав теж свої кошти і просить порядка 300 тисяч додатково. Ну, а Приватбанк, у зв'язку з тим, що він тільки новий, на нього було виділено 200 тисяч, вони на сьогодні їх ніяк не використали. Найбільше теплих кредитів беруть ОСББ Полтави, Кременчука та Горішніх Плавнів. Нагадаємо, на Полтавщині понад 700 ОСББ, третина з них в обласному центрі. Карина Москаленко, Богдан Казиріт, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини. Меморіал загиблим в АТО-полтавцям на центральному кладовищі не освітлюється. Охоронці вночі підсвічують ліхтарями, аби пам'ятники загиблим не руйнували. Коли на алеї з'явиться світло, з'ясовували мої колеги. Меморіал загиблим на Донеччині військовим розташований на центральній алеї міського кладовища в Полтаві. 17 могил цілодобово охороняють добровольці, ветерани АТО. Лізуть, ламають, б'ють, приходиться охороняти. Ось батьки приходили теж такі в шокі, що приходиться ще й могили охороняти. Меморіальний комплекс обходять щогодини, за будь-якої погоди, розповідає охоронець. У день можна охопити більшу територію, вночі ж доводиться ходити з ліхтарем. За кілька метрів від центральних воріт світла немає, та й з настанням холодів хлопцям не буде де погрітися. Оце нам привезли вагончик, в який будемо ставити буржуйку. Отоплення немає, світу немає. Цей вагончик потім заберуть. Оце його треба ще утеплити, поставити буржуйку. Бо нема чим ні грітися, нічого. Згідно з проєктом, хрест на обеліску та стіна навпроти могил вночі мають підсвічуватись. Вже заклали й кабель, однак світло й досі не підключили. Виникла проблема на меморіальному комплексі – це відсутнє освітлення. Є квоти, скільки обленерго подає туди мережу. І ці квоти обмежені. І тому, за словами директора кладовища, він не може надати і для вагончика мережу, щоб вони там могли підключити обігріваючі засоби, також для підсвічування самого повністю всього меморіалу.
За словами Вадима Ямщикова, тимчасово на алеї встановлять ліхтарі. Аби з'ясувати причину, чому світло не підключають, ми звернулися з інформаційним запитом до Полтаваобленерго та комунального підприємства «Спецкомбінат похоронно-ритуального обслуговування». Юлія Кравець, Олексій Гнипа, Полтавські телевізійні новини. І до подій на сході України. Ситуація у районі проведення АТО залишається напруженою. За добу на Донбасі загинули 5 українських військових, ще 4 отримали поранення. Про це повідомив прес-центр штабу. Стан здоров'я одного військовослужбовця важкий, 3 – задовільний. На Луганському напрямку бої тривали близько 8 годин. Бойовики обстрілювали укріплення біля Кримського та на Світлодарській Дузі. На Донецькому напрямку бойовики стріляли з гранатометів та стрілецької зброї поблизу Павлополя та Водяного. Пам'ять загиблих під час Голодомору 32-33 років сьогодні вшанували у Кременчуці. Мітинг реквієм та панахиду за жертвами провели на Воскресенському кладовищі. До заходу долучилися представники влади та громадськості, повідомляють на сайті Кременчуцької міської ради. До пам'ятного знаку жертвам Голодомору поклали квіти та вшанували загиблих хвилиною мовчання. Мітинг реквієм провели її у сквері Скорботи, що у Миргороді. Захід відбувся біля пам'ятника жертвам Голодомору. Його встановили на місці масового захоронення дітей, де тоді діяв личанський притулок. Скільки там поховано, точно ніхто не знає. За свідченнями очевидців, на Миргородщині від голоду померло близько 10 тисяч осіб. Представники прокуратури оголосили 3 версії нападу на суддю Октябрського районного суду Ларису Гольник. Однією з них вважають професійну діяльність судді. Її та чоловіка поліцейські допитали як свідків. Що правоохоронці знайшли на місці нападу та чи підтверджує міський голова свою причетність до цієї справи, дізнавалася Валерія Рибалка. Ось на цьому місці 22 листопада двоє невідомих напали на суддю Ларису Гольник та її чоловіка. Пізніше правоохоронці повідомили, що жінці завдали забійну рану голови. Начальник управління нагляду за дотриманням законності Андрій Жилін назвав кілька можливих версій нападу. Основними версіями у нас є як професійна, громадська, так і інші мотиви вчинення злочину, оскільки дана громадянка Гольник, вона вела активну громадську позицію. Тому ми вважаємо, що це також одна із версій, яка розглядається слідством. На місці злочину вилучили 2 велосипеди, на яких пересувалися нападники. Шапку, яка, можливо, належить одному із них, змиви крові, недопалки та шприц. Сама Лариса Гольник підозрює, що замовником нападу міг бути полтавський міський голова Олександр Мамай. Розслідуванням справи відносно корупційного злочину, який було вчинено фактично мером міста, я думаю, що це пов'язано, що це могли бути оточення мера, намагатися таким чином або залякати, або, можливо, навіть вбити. Можливо, це ще пов'язане з головою суду, якому теж він вживав заходи щодо мене, але це теж ті ж самі люди, які знаходяться в оточенні Мамая. Чоловік судді Ігор Гавриленко каже, нападники точно знали, в який час і якому місці проходитиме подружжя. Бо це однозначно не був напад з метою пограбування, бо вони нічого абсолютно не казали, не намагалися з плеча Ларису сумку зірвати, а відразу цілеспрямовано намагались бити саме її і саме по голові. Ми зателефонували полтавському міському голові Олександру Мамаю та запитали, чи причетний він до нападу. Посадовець відповів, що не знає, хто така Лариса Гольник. Хто це така? Суддя. Це ще раз чую таке. Причетний в чому? Організація чого? Її побиття. Кого побили? Ларису Гольник, суддю. Хто її побив? Це від вас я перший раз почув, що її побили. Хто її побив? Невідомі особи. Наразі слідство встановлює причини та свідків цього злочину. Одного очевидця поліцейські допитали. За фактом нападу відкрили кримінальне провадження за статтею хуліганства. Також збираються провести генетичну та судово-медичну експертизи. Валерія Рибалка, Полтавські телевізійні новини. У Полтаві не всі фельдшери екстреної медичної допомоги готові працювати без лікарів під час виклику. Нову медичну реформу, що передбачає виїзд на подію лише водія і парамедика, вони вважають неправильною. Чому? Дивіться далі.
Василь Федорченко працює фельдшером виїзної бригади у Полтаві. Називає себе парамедиком, але без лікаря працювати не готовий. Чи потрібен вам взагалі лікар? Чи могли б ви справитися самі? Ні, ну як же, лікар потрібний, звісно. Наскільки ж легше нам виконувати рекомендації лікаря, вносити свої поправки. Нині бригада екстреної медичної допомоги складається із лікаря, двох фельдшерів та водія. Вони реагують на такі виклики – підвищення тиску, температури або серцевий напад. Кілька днів тому саме ця бригада врятувала життя хлопчику, в якого була алергія, і дитина почала задихатися. Якщо був би лише один парамедик, він би міг не впоратися. Йому досить би складно було, тому що потрібно було не одні руки, а там двоє, троє, четверо. Хлопчика надали допомогу згідно локального протоколу при анафілактичному шоці, зробили медикаменти, зробили венозний доступ, довезли до лікарні. Нова система реформування передбачає відсіювання тих випадків, що не є екстреними, підстави для реагування швидкої, травми при аваріях чи тяжкий стан пацієнта. Фельдшер виїзної бригади Ростислав Сердюк каже, що з цим погоджується. Можна було б, я думаю, фільтрувати трішки викликів, такі як там бабусі викликають, то кардіограму просто зняти, щоб завтра не піти в поліклініки, не стояти в черзі, а показати дільничому лікарю. Температуру поміряти, то прибор поламався, який вимірює цукор корові. От такі виклики можна було б відфільтровувати. А на екстрені, да, де дійсно не потрібні, туди треба виїжджати. Про те, що перекваліфіковувати медперсонал будуть обов'язково, розповіла в ексклюзивному інтерв'ю телевізійній службі новин керівник Міністерства охорони здоров'я Уляна Супрун. Для фельдшерів проведуть 4-тижневі курси, після чого вони працюватимуть по-новому. Непрофільні виклики – це проблема, яка існує вже багато років в Україні. Ми заохочуємо людей, щоб вони мали сімейних лікарів. Сподіваємося, буде менше таких викликів. Підвищений тиск, гарячка або температура – це не є виклик для екстреної медичної допомоги. Лікар екстреної меддопомоги Любомир Ткач має таку думку. Персонал, який наближений, скажімо, до інтенсивної терапії або до реанімації, він за 3 місяці і навіть не за 3 роки не може бути підготовлений. Це, по-перше, знань треба там в рази більше, а не тільки вміння терзати кукли. Парамедики чи фельдшери – ось у цих полтавців думки розійшлись. А як приїдуть ці парамедики, ну, вони забирають людину з собою в больницю і нічого не допомагають. Думаю, так краще. Ну, вони лікарі, їм видніше. З листопада почав діяти наказ Міністерства охорони здоров'я про нові правила роботи швидкої допомоги. Якщо раніше бригади ділилися на лікарські та фельдшерські, то нині будуть лише бригади екстреної медичної допомоги. Лідія Риченко, Павло Бардеш, Полтавські телевізійні новини. Міський голова Миргорода увійшов до 20-ки рейтингу мерів-інноваторів. Проект із визначенням найпрогресивніших керівників міст, які мають населення до 500 000, організували видання «Українська правда» та міжнародний саміт мерів. Журі із 400 заявок обрали топ-20. До рейтингу увійшов і миргородський міський голова Сергій Соломаха. Імена 5 фіналістів оголосять на міжнародному саміті мерів, що розпочнеться 28 листопада. Переможця визначать голосуванням на сайті «Українська правда». Нагадаємо, до рейтингу увійшли міські голови, які застосовують сучасні та прогресивні підходи у розвитку населеного пункту. Осінні хризантеми на шовку представила полтавська художниця Олена Пушкарьова. Виставку відкрили в обласному центрі у музеї Івана Котляревського. Про особливості та глядацькі враження від робіт далі у сюжеті. Пані Олена живописом займається з дитинства, хоча, каже, і з перервами. Розповідає, для неї важливо відтворити настрій у картинах. Свої роботи пише по шовку. Це така, можна сказати, авторська техніка, але десь хтось іще нею займається, я точно знаю. Мені іноді хочеться там чимось ще там акварелькою, десь олійними фарбами, але то такі прочерки, а потім знову мене тягне шов. Вона дуже талановита, і цей живопис на шовку не кожна людина зможе відтворити. Із прогулянкою осіннім садом порівнює роботи художниці заслужений майстер народної творчості України Євген Пілюгін. Гарні по тематиці, вони об'єднані одною темою осені. Я вже знаю більше 20 років. Вона працює, часто виставляється в компанії жінок-художниць, але я кажу,
вона вже достойна бути прийнятою до Національної спілки художників України. Пані Лариса особисто знає художницю. Розповідає, вдома має кілька картин Олени Пушкарьової. Я просипаюся, і в мене великий батік висить, і мені я рада, що я зустрічаю ранок разом з ним. Я дуже задоволена. На виставці полтавська художниця Олена Пушкарьова представила понад два десятки робіт. Переглянути їх можна у літературно-меморіальному музеї Івана Котляревського до середини грудня. Лілія Пархоменко, Павло Лопатюк, полтавські телевізійні новини. На цьому випуск новин завершено. Вдячна за увагу. Побачимося. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі -1,6, а вдень від 0 до 5 градусів тепла. У Полтаві вночі -3,5, а вдень 0 плюс 2.